Зараз ми знаходимося на Виноградарі. Пролетів снаряд, ми бачимо велику воронку. Що жахливо, що поряд знаходиться дитячий садок, з цієї сторони знаходиться школа. 6 будинків пошкоджено, ми бачимо, в якому вони стані. Окна вибите, і вони вже непридатні для життя. 4 дитини постраждало, один вбитий, одна людина вбита і 19 зараз госпіталізовані. Отакі от наслідки, тут жахлива ситуація.